У нас зараз по програмі буде Віталій Шабунін, він голова Центру протидії корупції. І також до нього приєднається Дмитро Шерембій, який очолює пацієнтську організацію, і який розповість більше про корупцію в системі Міністерства охорони здоров'я. Now we're going to have two speakers. We will have Vitaly Shabunin, who is the head of the board of the Anti-Corruption Action Center, as well as Dmytro Sherembiy, who is the chairman of the patient organization, and he will elaborate about corruption in the Ministry of Health. Each speaker will speak for 5 minutes, and we'll take all the questions and answers. Thank you. Доброго дня, друзі. Там при реєстрації ось такі звіти лежать. Я на них звертаю вашу увагу. Вони українською, російською і англійською мовами. Кожна мова в окремому звіті. Корупція в МОЗі. Корупція – це завжди схеми, по яких розкрадається, і люди, які цими схемами користуються. Якщо оцінювати роботу сьогоднішнього складу міністерства, ми можемо сказати про те, що люди з минулого, які керували цими схемами, конкретно Багачов, Талстана, Вишневська, вони лишилися на своїх посадах. При цьому було зроблено все, щоб вони з цих посад не могли впливати на процес. І це великий плюс сьогоднішньому міністру. Мінус в тому, що ці люди до сих пір офіційно на посадах. І це велика проблема. І, на жаль, це дає дуже неправильний меседж суспільству. Ми бачимо людей на посадах, і міністру кожного разу доводиться пояснювати, що ми там пробуємо їх звільнити, вони пішли на лікарняні. Критерії ефективності – результат. Поки вони на посадах, їх треба звідти забрати. При цьому плюс міністру, що ці люди зараз не впливають на процеси. Це в плюс. Тепер щодо того, щодо схем. Чому я звернув вашу увагу на цей звіт? В цьому звіті чітко прописано, покроково, хто, як, через які юридичні компанії і по яких нормативних схемах вкрав гроші на закупівлях найціннішого. Ліків, які зупиняють епідемії. СНІД, гепатит, туберкульоз. В цьому звіті ми чітко описали ключові схеми і як їх треба зламати, в тому числі через Міністерство охорони здоров'я. Питання, чи знає про це теперішнє управління міністерства, команда, знає. Ми занесли це в руки міністру і двом замам, роз'яснивши кожну зі схем. Чи зламані зараз ці схеми? Ні, не зламані. Чому? Тут або політичної волі бракує, або компетенції. Ми зараз схильні вважати, що забракувало просто часу. Тобто банально не встигло сьогоднішнє керівництво МОЗу зламати ці корупційні схеми. Про що я хочу вам сказати? Про те, що лишилося дуже мало часу. Лишилося 2 тижні до старту закупівель. Якщо вони почнуться зі старими схемами, неважливо, хоче міністр вкрасти чи не хоче, буде переплачено, і чорні гравці, які монополізували ринок, отримують свої надприбутки коштом здоров'я пацієнтів, які отримують менше ліків. Це та сфера, де правила гри дуже важливі, де політична воля міністра має значення, але ця політична воля має бути імплементована в зміни нормативки. Тут описано, в які саме, які треба критично швидко робити. І ми хочемо через вас звернутися до міністра публічно, бо не публічно ми вже не раз зверталися, що шановне керівництво охорони здоров'я, у вас дуже мало часу лишилося. Робіть ці зміни. Що вже було дуже позитивно зроблено міністром охорони здоров'я і його командою? Одна з наших прохань було виконано дуже швидко. Коли готуються закупівлі ліків, самому оголошенню конкурсу передують так звані номенклатурні комісії. Це коли збираються експерти і визначають, які саме ліки треба купити для цієї хвороби. В якому фасуванні? Це має бути рідина, це мають бути пігулки, яка кількість діючої речовини, в якій упаковці, це генерики, це бренди. Визначають якби фармакологічний пакет закупівель. Як правило, корупційні схеми закладаються вже на цьому етапі номенклатури, тому що якщо ти пропишеш в номенклатурі, що треба купити тільки пігулки, а та сама діюча речовина є в порошку і в рідині, то ти цим відсікаєш двох-трьох виробників, монополізуючи, фактично заточуючи закупівлю під майбутнього учасника. І ми попросили, пане міністре, проявіть добру волю. То ви не зобов'язані публікувати оці протоколи цих комісій перед оголошенням тендеру. Не зобов'язаний. Але якщо ви їх опублікуєте,
ви дасте нам можливість, як пацієнтам, побачити вашу добру волю, що ви відкриті, що ви зараз показуєте, ну, хоча б частину, ну, робите крок вперед і показуєте, що принаймні тут корупції не буде на цьому етапі. До честі міністра це було опубліковано. На сайті Міністерства охорони здоров'я всі ці протоколи номенклатурних комісій були викладені. І для нас, для експертів, це перша ознака того, що у міністра є політична воля з цією корупцією боротися. Але я ще раз наголошую, пане міністре, ринок, чорний ринок, гравці якого тут описані, які вже 6-8 років монополізували цей ринок державних закупівель ліків при різних міністрах, вже поділили торги, вже поділили закупівлі, між собою розподілили, хто куди подається. Зламайте корупційні схеми, зламайте їм можливість красти. Без цього нічого не буде. Якщо ви не зламаєте правила, я вам гарантую, що в цьому році закупівлі будуть дорожчими, ніж в минулому, і це на вас повісять. Це наш ключовий меседж був для Міністерства охорони здоров'я. Що саме треба поміняти? Можна про це багато говорити. Якщо коротко, все це описано в цьому звіті. Дуже раді, по-перше, вам перечитати. Якщо будуть додаткові запитання, я на них радо відповім. Ну, найпростіша корупційна схема, на ламання якої ми наполягаємо, називається реєстр оптово-відпускних цін на лікарські засоби. Що це означає? Держава не може купити ліки дорожче на закупівлях, ніж ціна зареєстрована на ліки в цьому реєстрі плюс 10%. В чому проблема? В реєстрі ціни реєструються двома способами. Якщо це українські ліки, ну, які виготовляються або пакуються в Україні, це робиться так. І вписується ціна. Якоїсь перевірки елементарної не відбувається. Тому ціни захмарні, купляє менше ліків, більше людей їх не отримує, більше вмирає. Якщо ліки виробляються за кордоном, схема дуже проста. Завод-виробник. З'являється кіпрський офшор, купляє в заводу виробника. Завод-виробник за $1 продає ліки. Завод в кіпрська компанія купляє за $9, продає свої ж афілійовані компанії в Україні за $10. Тобто кордон перетинається, ліки перетинають кордон з ціною в $10. І ціна митної декларації реєструється в реєстрі. А потім МОЗ побідоносно купляє ці ліки за $11 і каже: «Вау, ми вклалися в маржу». Насправді, там же ж маржа була отут, на першому етапі, коли офшорка взвинтила ціну в 9 разів. Ми описали, як це поміняти, як це перевіряти. І ми це рішення на рівні Кабінету міністрів. Але першим проєкт має подати піти від МОЗу. Ми готові допомогти написати цей проєкт. Це в інтересах сьогоднішнього Міністерства охорони здоров'я, тому що гравці, які давно поділили ринок, скористаються тим, що ви не встигнете, але потім ви нікому це не поясните. Дякую, в мене все. Буде ще час на питання, дякую. Я буду відповідати пізніше. Так, дякую. Дякую, Віталій. Я хочу запросити Дмитра Шерембея для своїх тест на 5 хвилин, а потім будуть питання для обох. Ви просто будете їх направляти, кому цікаво. До кого саме питання? Будь ласка. Здравствуйте. Мене звати Дмитрій, фамілія моя Шерембей. Я возглавляю пацієнтську організацію «Пацієнти України». Ми об'єднуємо всі пацієнтські організації, по суті, в Україні. Для нас корупція – це, по суті, орудие вбивства. Корупция в Министерстве здравоохранения напрямую влияет, будет жить человек или нет. Каждый украденный миллион в Министерстве здравоохранения – это убитые дети, непролеченные люди, и кто-то остается сиротой, а кто-то без любимых людей. Мы коррупцию меряем смертями, а не украденными деньгами. В Украине есть еще такой феномен Академии наук медицинских. И абсолютно незаметно для всех руководитель Академии наук пан Сердюк умудрился за 2 года украсть 602 миллиона гривен, и он почему-то не в тюрьме. Я хочу присоединиться к тем высказываниям, которые Виталий передо мной здесь говорил, о заместителях министра здравоохранения. Первое. Богачев, Толстанов, Сердюк, Соловьев, Вишневская. Для нас не вопрос этих людей уволить с их места. Для нас вопрос, почему они до сегодняшнего дня не в тюрьме. Эти люди грабили пациентов в течение практически 3 лет, тотально не стесняясь это делать. Многие люди до сегодняшнего дня не зажили. Если у нас, не дай бог, кого-то сбивают на машине, мы об этом показываем в новостях, это трагедия, это боль, горе для кого-то. Так вот, вот эти танки сбивали тысячами людей ежегодно в этой стране. И для нас важно, чтобы они сели в тюрьму,
ради того, чтобы восторжествовала правда по отношению к тем людям, которые лишились возможности выздороветь, и ради справедливости для всех остальных быть уроком, что никогда нельзя прикасаться к такой материи, как жизнь, в Министерстве здравоохранения. Коррупция в Министерстве здравоохранения – это, по сути, система, которая существовала всегда и во всех министерствах в принципе. Все министерства в Украине выполняли роль грабительскую, и задача министров, которые приходили в министерство, стояла просто – забрать как можно больше денег за то время, пока вы управляете этим министерством. Министерство здравоохранения больше всего упражнялось, наверное, в этом, что ли, действии. И это то министерство, где ротация министров самая интенсивная была. По поводу того министра, который сейчас возглавляет пана Мусия. Мы очень толерантно относимся ко всем ошибкам, которые сейчас происходят в министерстве, по одной простой причине. Первое, это человек, который не имеет опыта в управлении, мы готовы его оказывать. Второе, мы его поддерживаем в их инициативах, и мы понимаем, что в данном случае перед ним стоит сложная задача – поломать то, что не поломалось за все время независимости в Украине. Пациентские организации, Центр противодействия коррупции, по сути, высказал свою точку зрения, что мы готовы своими руками делать ту работу, которую они не могут сделать. Ну, вплоть до того, что мы пойдем увольнять Богачева, ловить его в кабинетах и просить его о том, чтобы он писал заявление о увольнении. И мы будем настаивать, чтобы это произошло максимально в короткий срок. По той причине, что начинаются тендеры в Украине. И в случае, если они не успеют купить препараты, то осенью люди не получат, к сожалению, лечение. Чего нельзя допустить. Но в данном случае мы находимся в очень плотном диалоге с Министерством здравоохранения. И сразу после этой пресс-конференции, по сути, я пойду в министерство. И мы будем говорить о положении вещей в закупках на данном этапе, что надо изменить. Еще раз скажу, что... Мы в данном случае, у нас очень простая задача, как у пациентских организаций, сделать максимум для того, чтобы министерство изменилось, и это стало Министерством сохранения здоровья в Украине. Существуют очень простые рецепты. Вся информация, абсолютно вся, от начала до конца должна стать открытой. Не должно существовать никакой коммерческой тайны в вопросах здоровья людей. Все те компании, которые хотят принимать участие в торгах Министерства здравоохранения, должны понимать, это общественные деньги, это здоровье людей. И они либо будут принимать в них участие на открытых правилах, либо не принимать в этом участие вообще. Спекуляция в вопросах коммерческой тайны достигает абсурда, когда препараты возрастают в 80% стоимости. Для этого 80% не существует ни одного объяснения, откуда родилась такая, ну, громадная цена. И для того, чтобы этого не происходило, документация должна быть открыта, реестры цен должны быть изменены. И на всех этапах покупки Министерством здравоохранения препаратов для украинцев должны быть наблюдатели от гражданского сектора. И у них должен быть доступ абсолютно ко всей информации, чтобы снизить уровень и минимизировать последствия коррупционных сговоров, которые, по сути, до этого были уже согласованы при предыдущем министре. Так вот, эти простые рецепты, как минимум, повлияют значительно на тот урон, который наносила коррупция в Украине до сегодняшнего дня. И мы надеемся, что у нас, мы уверены в том, что у нас будет в этом успех. Дякую, Виталь. Дякую, Дмитро. Я попрошу Віталія, щоб він сюди підійшов. І, будь ласка, зараз питання, представтеся. Дмитро Шенкарук, Українські національні новини. Добрий день. У мене таке питання до пана Дмитра. Ви говорили, що будете всіляко боротися проти скорочення бюджету на охорону МОЗу. От, проти секвестру виступали. Тобто, які конкретні кроки ви приймаєте для того, щоб бюджет не скорочували? Да. Первое. Мы обратились напрямую к кабинет министров, к Яценюку, чтобы не сокращали. На данном этапе мы имеем ответ, что программы лечения, именно лечения, не сократятся на 1%, но в данном случае у нас нет документа, который бы это подтверждал. Мы ждем этот документ. Второе. Мы выступили с инициативой поднять акцизы в Украине для того, чтобы наполнить программы лечения. К сожалению, нас проигнорировали, и это нанесет тотальный ущерб программам лечения. И была допущена еще одна ошибка, которая может привести к непоправимым последствиям. В пакете законов, который подал Кабинет министров, Верховный Совет на голосование, была одна опция, которую сразу все не заметили. Это налог на препараты, которые продаются в размере 7%. То есть, мало того, что мы находимся в дефиците, по сути, тотальном лечении, если препараты становятся дороже в коридоре 7-10%, это значит на 15% еще меньше станет препаратов, потому что денег больше не стало.
В данном случае все пациентские организации приняли простое решение. Мы будем бороться до конца, чтобы акцизы с табака, алкоголя, слабого алкоголя и пива пошли в программы лечения. С продуктов смерти на продукты жизни. Доброго дня, спільно ТВ, Андрій Бабій. У мене три питання, наскільки відповісте, за те вам подякую. Питання перше. Ми бачили в 2005 році велике розчарування по антикорупційних люстраційних процесах, коли нова влада вирішила йти суто законним шляхом, не поспішаючи через суди це все робити, і фактично захлинулась атака на корупціонерів, на стару владу. Наскільки далеко ви вважаєте є доцільним зараз піти в тому, щоб все ж таки змістити акценти з процедурних питань на дійсно дієвість люстрації? Це питання перше. Ну, а якщо буде ваша ласка, то я ще далі задам. Дякую. Перше. Для того, щоб зараз посадити умовно прокурорів, які приймали неправильні рішення, не відкривали злочини, не треба нових законів, не треба закон про люстрацію. Для того, щоб зараз посадити суддів, які виносили неправосудні рішення, не треба ніяких законів. Це все робиться в рамках теперішнього кримінального кодексу. Там зловживання службовим становищем, там хабарі, все це вже прописано в кодексах. Тут конкретний вопрос. Генпрокурору, МВС і службі. Де кримінальні провадження? І Раді юстиції, якою керує Ківалов. Ну і Вища Раді юстиції, і Вища кваліфікаційні комісії суддів. Тобто, що я зараз хочу наголосити? Якщо хтось говорить вам, що для покарання злочинців з минулої влади потрібні нові закони, це або непрофесіоналізм, або обман. Тут в чому проблема? В тому, що професійність теперішніх структур, от Генпрокуратури, на жаль, тобто органи, які 4 роки системно знищувались, за один день не зможуть працювати. Тут питання в чому? Чи будемо ми працювати на відновлення цих органів, чекаючи від швидкого результату? Ні. Тобто відновити зараз спроможність Генпрокуратури вести нормальні розслідування – це питання 4 років. Ми, як експерти, пропонуємо інший рецепт. Насправді інший рецепт. Створення небагаточисельного, але дуже професійного, мобільного бюро, Національного бюро антикорупційних розслідувань. Малочисельна, професійна, оперативно-слідча служба, яка займається виключно високопосадовою корупцією. Ніяких лікарів, ніяких вчителів, міністри, судді, прокурори. Ми не відновимо ефективність роботи служби, прокуратури, МВС швидко. Створити нову ефективну службу за новими правилами, з новими людьми – це інструмент. Без цього інструменту я скептичний, що щось зміниться швидко, принаймні швидко. Ну, я з точки зрення Міністерства здравоохранения скажу, і в принципі, якщо цю систему можна розвити на всіх. Первое, мы никого никогда не простим. Как пациентские организации мы будем ждать и бороться, сколько бы мы лет на это не потратили, но мы через год не забудем всех тех, кто по сути нас хоронил. Это чтобы они это знали. Даже если их простит любая власть в этой стране, мы их не простим никогда. А существует, я думаю, очень простой рецепт в этой дилемме. Не все плохие были, не все такие плохие были. Очень просто, премьер-министр Украины может подать Турчинову. Простое ходатайство. Всех министров, всех замов и определенные категории служб отстранить на полгода от выполнения своих обязанностей, если их не могут уволить. И одновременно начать аудит без права выезда из Украины. Аудит, ну, финансовый, управленческий, естественно. То есть не надо менять никакой закон. Это два решения, два человека его подписывают, да и все. Первое, они все автоматически отстраняются, в том числе и судьи, и прокуроры. Проходит аудит, если они говорят, что они не были такими плохими при партии регионов, это нечаянно так их так оклеймили, то значит этот аудит выявит, действительно они такими были, либо не были. Нам это дает простой рецепт. Они все сразу не управляют теми системами, которые управляют, и как минимум дает коридор квалифицироваться их деятельность. И в результате этой оценки уже там либо уголовное дело, тюрьма, либо что-либо. Если нет прямых каких-то доказательств на данном этапе, что эти люди нарушали закон Украины. Но для этого надо только воля. Только воля. Ничего менять не надо. Тобто, знову ж таки, питання в тиску просто знизу на владу. Дякую за перше питання. Наступне. Не так давно, рік-два, пройшла хвиля зміни
на компаній-провідних на фармацевтичному ринку України. Це було банкрутство ВВС, це Фалбі, яке попало в дуже погану ситуацію економічну. Якісь заплановані взагалі заходи щодо санації ринку медпрепаратів і якісь порушені справи щодо того, хто робив цей перерозподіл? Дякую. Ну, мы знаем, кто это делал. Это был сын Януковича. Весь рынок перераспределяли под него. Это был прямой его заказ. Все знали, кто его выполняет. Знали исполнители выполнения. Но первое, я думаю, наверное, это время надо, чтобы каким-то образом историческая правда обрела юридический характер, чтобы людей восстановили в их правах и финансовых, и юридических. Но на данном этапе первое. Системы надо разрушать, которые строились тотально 2 года. Это вся служба. Держлик служба вся, Министерство здравоохранения, и только разрушение системы даст возможность фармкомпаниям, которые готовы работать по-белому в Украине честно, ну каким-то образом вернуться на рынок, а не закрывать здесь рынок, ну по сути закрывать доступ к их препаратам. Ну для всех понятно, что это был сын Януковича, ни для кого не было секретом в этой стране, для кого это делалось. В цьому звіті розписано юридичні особи, фактично групи, які пиляли ринок, які монополізували ринок закупівель. Зверніть увагу, що з'явився новий гравець – Індар, державний завод. Бачите, це була найпростіша схема виведення налу в державних закупівлях ліків. То була стара група Багрія, яка пиляла, була Людмила Фарм, яка вже 8 років разом з Багрієм ділиться ринок. Але завели нового гравця – Індар. Це наша ключова претензія до пані Вишневської, яка зараз очолює цей державний завод, який має тільки інсуліни виготовляти. Державний завод перетворили в велику прокладку, яка фактично просто займалася купівлею і перепродажем, забираючи корупційну мережу в офшори. Дуже проста схема. І якщо Вишневська не сяде за це, неважливо, що які ще люди зайдуть на ринок, тому що Індар лишився зараз ключовою схемою переподілу ринку. З нашої інформації, на ринок повернувся Борис Літовський, якого не було 4 роки. Повернувся в онкологію дитячу, що є страшно. Ми точно знаємо, що препарати були зареєстровані на компанії, афілійовані з ним, і ми чекаємо оголошення торгів, тому що там ці компанії з'являться, ми обіцяємо, що жоден препарат, який онкологи не пустять на ринок, він не продасть в цій країні. Ми йому це гарантуємо. Тому що в нас є інформація, що він спробує це робити. Ми думаємо, що він спробує це зробити. Ми точно знаємо, що він повертається на ринок. І це, якщо вам цікаво, де ця інформація, просто зверніть увагу на зареєстровані в останніх 2 місяці роботи МОЗу, які препарати були зареєстровані. Дуже цікавий список препаратів, до речі. Да. І третє питання, якщо ви дозволите, так? Ще одне, я перепрошую, тут дуже коротко, тут СНІД, туберкульоз і гепатит, останнє. Але ті самі гравці в онкології дитячій, ми зробили первинний аналіз, і фактично за 2-3 тижні у нас буде такий самий СНІД по онкології дитячій. Ті самі гравці, ті самі схеми. Дмитро Шенкарук, у мене знову питання до пана Дмитра, з приводу конкретного випадку. Як ви вже знаєте, скандальний випадок з непередачею документів французької компанії Peugeot на швидкі. Так, тобто, ну, міністр говорить, що це якісь комерційні спори, але ми розуміємо, що 245 автомобілів, 5 західних регіонів, йдеться про здоров'я, ну, про життя, збереження життя і здоров'я людей. Яким чином, от, може, ви плануєте боротися з тим, чи якось вплинути на Peugeot, чи бойкотувати, чи ще якимось чином, ну, тому що потрібно щось робити. Первое. Если не совсем, не только к Peugeot привязываться, ко всем, кто торгует на территории Украины, мы планируем на следующей неделе, будем всех приглашать на эту встречу, собрать всех производителей препаратов и медоборудования в Украине и за рубежом, кто представлен в Украине, для того, чтобы абсолютно официально обратиться от пациентских организаций к этим компаниям, чтобы 2014 год в Украине стал территорией неприбыльных торгов. И таким образом, чтобы компании продемонстрировали свое лояльное отношение к той ситуации, гуманитарной катастрофе, в которой мы, по сути, сейчас находимся, и чтобы все споры были закрыты на данном этапе времени до конца 2014 года, Украина была бы not profit территория, где торгуют не ради прибыли, а как гуманитарная помощь. Существует у всех фармкомпаний и производителей подобная опция формирования цены, и мы надеемся, что эти фармкомпании, в том числе любые спорные вопросы по оборудованию или по машинам, таким образом мы хотим найти решение
только на 2014 год, для того, чтобы снять все вопросы и максимально снизить риски от отсутствия денег и ненаполненных программ для пацієнтів. Ще дуже коротко, для журналістів ми спеціально створили ресурс drugjobbery.info. Я лишу там свої контакти. Ми візуалізували, скільки і хто переплачує на державних закупівлях. Ми взяли ціни, з якими закуповують громадські організації в Україні, і порівняли з цінами, з якими закуповує МОЗ, пенітенціарна служба, Академія наук. І показали, скільки людей через завищення цін не отримало лікування. В туберкульозі і СНІДі, будемо там це робити в онкології. drugjobbery.info, я лишу контакти, перешлю, кому цікаво буде. І останнє на предыдущий вопрос. Всегда була монополія в Україні 9-6 дистриб'юторів, які ділили ринок як угодно. Ми бачимо єдиним рецептом не боротися з окремими дистриб'юторами, щоб в Україні почала працювати право. С человеком должен быть прекращен в принципе. Из любого офиса люди могут зарегистрировать пакет документов и принять участие в электронных торгах, в которых никто не будет им в голову давить, какую цену они должны формировать. И это все методом редукциона они могут снижать в онлайн-режиме абсолютно все компании. Если мы добьемся того, что контакта с человеком не будет в процессе выбора победителей, таким образом это будет, ну, на сегодняшний день не существует лучшего рецепта. Это не идеальная модель, но для нашей ситуации это как минимум мы снижаем риск от коррупционных сговоров. Дискуссийная теза. Да. Мы с Димой дискутируем с приводу электронных адапционов. Но все-таки это... Вопросы есть? Все, дуже вам дякую. У нас, на жаль, останнє запитання, бо вже прийшов наступний доповідач, так що дякую, що ви прийшли. Спасибо. Натхнення вам всі нелегкій справі. Угу.